Справа така паляться вже шеф МОН. Ну, добре, офіційна польська винаїла правника, адвоката з Аргентини, аргентинчика, який дуже скутечно в свої часи проводив якісь справи о люб прочив військових пристемців в час війни на Фольклендах. Тільки невідомо, не повідомлено, з якої сторони кого він бронив і люб прочив кого він застосовував свою практику скутечно дуже адвокатську. Прочив англіків люб прочив аргентинчиків. То теж дуже, дуже важливо в тій справі. Як це повідомити в тим контексті, що політологія повинна мати хоч якийсь ковалик правди, часть, щоб апелювати йому, оперувати, то можна повідомити, що був близько діще вияснював те справи бувший міністр від зрадянського ПОвського Тусковського і різно такого аферального жонду Туска, міністр Шимоняк бувший. Але він повідав, то є вже ясне, що він повідав, і так всім. То він просто повторив, що то тільки чисто політична децизія російської путіновської сторони. Віддавач той враг, люб не віддавач. І в контексті з тим виходить на яв така логіка. Бо ми документи не маємо, маємо тільки логічний трип мислення, який можна застосовувати до того випадку з тим всім. З катастрофом, забувством путіновським. Найпер. Питання. З якого хшану взято того адвоката з Аргентини десь? Вагулі, по-перше, не нейтральний чоловік. Може, частково вибітна особистощ. Праві як політик. Тільки без... Который не дотичить справ політичних, хоча то і сон і є справа політична, то тільки політична справа, віддавач той враг Польси, люб не віддавач справа Путіна. Для чого он, а не поляк? Ну, питання риторичне, що поляці правниці, то єдні, які люблять засідати фінансищі в КНФ, і не надзор за системою фінансовим робить, а наоборот вдронжач в польський систем фінансової афери. І попросту краднуч на звиклих таких поляках, онучкових, які за часу ПРЛ так і не навчені, що не треба подавачем під афери, онучки, під різні крадіжницькі хвити. Власне, що той лоял, той адвокат з Аргентини не бенже то робив задармо, як хірурги роблять операції задармо, бо то справа хонору. Ну, для поляка то може бути і була би справа хонору для суперпрофесіоналіста, заводового своєї справи, адвоката польського. Навіть задармо би він зробив там працю. Приставив до сонду там Гаагського, того, щого. Але о тим речі зараз не іде. Іде так, щоб якимсь способом винудити Путіна, щоб він віддав враг через правничі те штучки. То втеди польський образ адвоката тут недоречно. Ну, тут, ну, побив би якийсь то здрайця з однієї сторони, а з іншої сторони наоборот, був би богатиром і знов клянцьковим богатиром. Коротше, така постать пана бувшого президента, але так, направді, п'яного пострадянського вічнення, п'яного пострадянського лідера, який дрвів
kpił z Polski, nawet w Ukrainie przed studentami, kiedy zjawiał się pijanym lub w Charkowie, w naszym, przyszedł do cmentarza polskich oficerów, też na podpity. I sens tym, że on był też, jako wypełniał swoją rolę, no taką rolę, marionetkową, tylko tak, no, jako generał na wesele dla uratowania pani Julii Tymoszenko. Tylko tak, on przyjeżdżał, niby to coś, żeby jej, nad niej nie znęcali się tam w więzieniu. I na tyle jego rol. To znaczy, że opinie tego adwokata z Argentyny równa wpływu i opinii tego Kwaśniewskiego z uratowaniem, takim uratowaniem pani Julii Tymoszenko. Dlaczego to wszystko powiedział? Żeby państwo zrozumiało na koniec, że zwykle tak znienacka, nagle, raptem Putin, który są zabójca 96 polskich patriotów, tak wrak nie odda przez jakiegoś tam adwokaciszki z Argentyny, jakiegoś znakomitego, to po co wtedy wszystko ta historia? A dlatego, że spodziewam się lub myślę, podejrzewam, że jakieś negocjacje lub hinty, aluzje na negocjacje już podjęte przed tym, jak pieniędzy wydawać na tego adwokaciszki, że Putin ten wrak zdecydował już oddać. Tylko nie tak, żeby raptem, hopa, wrak, hop, przyjechał do Polski. A tak, żeby przez jakiś taki historyczny, przez jakąś, no, fabularną historię z jakimś takim tam adwokatem. Co to daje Putinu? Po pierwsze, to daje Putinu, że on gołąb pokoju. Tym, że on odda wrak, który w sensie, w zasadzie, no, jako dowód on już nie wart, tam nie ma tych śladów już trotyla, czy jeszcze jakiegoś geksagenu. Różne tam, no, zmodelować coś tam, to można tak skomponować, ale to już, no, to na miejscu trzeba brzoza tam wymierzyć. No, to wszystko my wiemy, splendrowana tym samym Szymoniakiem. Śledztwo smoleńskie, haniebne, za którego, za to śledztwo trzeba Tuska do sądu gaagskiego zamiast prezydenta Unii Europejskiej. To może sobie my takie niestety czasy mamy. I myślę także, za co Putin odda ten wrak? Za co? Za jakieś warunki. To znaczy, lub za zdradę Ukrainy, jeden z najgłówniejszych warunków i to, co siedzi u niego teraz na tyłku, na szyi. Lub on tak wydaje, że sankcje jego dotyczą. On tak wydaje, o, sankcje. A Europa robi też takie, udaje, że ona tymi sankcjami ciśnie na Putina, a ten, o, sankcje, ja się boję, a Europa, tak, my ciebie tym sankcjami przyciśniemy, a sami knują Nord Stream 2. No taka cena tych sankcji. Dlatego i mówię, że możliwe, że już podjęte umówienie z Putinem, że Putin oddaje wrak, ale za coś. Lub za jakieś polskie stanowisko do Ukrainy, lub za, uwaga, zamilczanie winy Putina w zabójstwie smoleńskim 10 kwietnia 2010 roku. On oddaje wrak, a
ну не то, что следство, а жонд піс, ніби то якби зачина процес замельчання, і кеди то виходить з уст шефа МОН, то бжмі барза вірогодно. І були яка алюзія в тен керунок, що ну то, може то не Путін, може то так тего. Люб враг, люб Путін забудься. І повинен сидіти в Газі разом з його бандом паскудним. А його банда паскудна, то нуклеарна зброя, яка не буде Росії, буде замість Росії Хіни, ресурси, газ. Вече, між тих всіх європейсько-російських укладів, яке місце маємо такі кантрики, такі, ну, краї, краюшки, як ми, зера. Для того я мовлю вже, найперв мілітарна потенга, найперв дух повинен бути у українців, у поляків, і спуйнощ тих народів, які не хочуть лазити на чвора, кленкача і бути обосраними перед всіхкими, бути як полікотовська дупа, готова для всіх. Та педальська наволоч. Для того поляця люб враг, люб Путін винен. То справа поляків. Хонору і честі польське. Враг, люб Путін винен. По іному он враг не отда. Через якісь там адвокатів. Ну то треба бути направді Путіну і тій банді російський на тилі слабим, як в 90-х на початку, в лятах, щоб віддати то всіх себе до сонду Гарського, а замість них прийде там в Навальний, в Росії, є ще хтось прийде. Ну, дитинський сміх то виволує в нормальному мозку. Мисля, що не треба витратити тилі пінінзи на того адвоката. Лепі дайте те пінензи на мій рахунок. Вкупімо нормальний спшент. Зробімо шерех файних програм польсько-українських. Тільки без тих псевдокщензи, Ісаковичів, там, Ружних, там, Залєскі. Бо піс і вигуля нормальна традиція польська. Барза увіклана в тому вальке з європейськими тими дегенератами, з німецькими медіями. То всіх треба робити так, як нормальна жеч, як на цей день купити хліба собі до їдзення, а не там роздмухівати, аж так же, то найголовніше. То треба робити як на день дійшіше, як модлячи на день дійшіше, щоб Бог давав тобі моц Духа Святого, щоб той Дух Святий попроваджив тебе, панство твоє, не в блонд, а тільки от нормальної християнської бенефішальної просперіті, так повідіш.